глядачів, які долучились до інформаційного випуску новин на телеканалі «Сфера». Про головні події 26 лютого очима наших журналістів дивіться далі. У студії для вас працює Діана Храбан. Третій день учні села Вири Сарненського району не ходять до школи. А все через батьківський протест, яким вони домагаються будівництва нового навчального закладу. Очільник області Віталій Коваль приїхав до села поспілкуватися із батьками та напрацювати спільні шляхи вирішення проблеми. Про що домовилися та коли діти повернуться за парти – дивіться у нашому сюжеті. Кілька десятків батьків зібрались у Вирівському будинку культури, аби поспілкуватися з очільником області. Окрім питання, коли розпочнуть будівництво нової школи, батьки цікавились, чому вона не потрапила до проекту «Велике будівництво» та не фінансується з коштів ДФРР. Адже проектно-кошторисну документацію було виготовлено ще у 2012 році, але на цьому все і завершилось. У 2020 році в ДФРР попадають тільки ті об'єкти, які перехідні з 2019 року. Відповідно, в області 13 об'єктів перехідних включені в ДФРР. Це загальна сума фінансування 263 мільйони на 13 об'єктів. Фактично, школа Вирівська, вона не могла бути включена, тому що ні один новий об'єкт в програму ДФРР області не був включений, тому що це неможливо було. Батьки скаржаться, що школа розрахована на 220 учнів, а навчається близько 6 сотень, тобто у декілька змін до 7-ї, а іноді й 8-ї години вечора. Будівля навчального закладу стара і деякі класи повністю зруйновані грибком. Ми кожного року звертаємось, результату ми не бачимо. Ми тільки бачимо обіцянки. Нам дуже неприємно, тому що 95% податків наших у нас є підприємства, вони оплачуються в державу. Чому наші діти не можуть отримувати просто школи? Просто, коли на 1 вересня в нас зараз критична ситуація, в нас на 1 вересня нема куди посадити дітей. Віталій Коваль зауважив, що наступного року Вирівська школа буде включена у список об'єктів фінансування ДФРР, і вона є однією з 9 найпріоритетніших в області, адже тут насправді дуже велика кількість дітей. Школа Вирівська, вона йде проєктом ДФРР на 21 рік, але ми починаємо всі роботи по оголошенню тендера, по проєкту кошторисної документації. Зараз це нас не стримує. У вас є, слава Богу, хороші платники податків. Ви об'єдналися територіальну громаду. Це з 30 мільйонів власних надходжень ви можете виділити на школу самостійно, скільки ви будете вважати за потрібне. Батьки разом із керівництвом школи та ОТГ погодились розпочати роботи цього року за кошти громади, а решту фінансування отримати наступного з ДФРР. Будівництво поділять на черги, аби поступово вводити нові приміщення в експлуатацію. Вже завтра школярі повернуться до навчання, а в п'ятницю ініціативна група приїде до Рівненської ОДА, де складуть чіткий графік будівництва. Навесні 2020 року на Рівненщині стартує військовий призов. Про це під час брифінгу оголосили у Рівненському обласному військовому комісаріаті. Деталі з'ясовувала Олена Діденко. З 1 квітня 2020 року на Рівненщині стартує призов офіцерів запасу на військову службу. Набрати планують 30 людей віком до 43 років. Тобто це призов по повістці. Наприклад, офіцер закінчив вищий навчальний заклад, закінчив при вищому навчальному закладі військову кафедру, атестований до присвоєння первинного військового офіцерського звання молодший лейтенант. Переваги, якими зможуть скористатися офіцери – це житло у місці проходження служби, грошова підтримка у розмірі 17 тисяч гривень, а ще медзабезпечення та виплати для оздоровлення і побутових потреб. У військкоматі наголошують, офіцери, яких призиватимуть зону проведення ООС, не направлятимуться. По закінченню або проходження служби, або під час служби по проходженню певного терміну, він може заключити контракт на термін від 1 до 5 років служби в Збройних силах України. 18 місяців – саме стільки складає строк військової служби. Залучатимуть як чоловіків, так і жінок. За словами капітана Ігоря Маркопольського, більшість офіцерів, яких призивають, є випускниками військових кафедр. От в Збройних силах України. В майбутньому, наприклад, якщо хоче офіцер заключити контракт, він заключає мінімально це 2 роки і зразу приходить в військову частину і приступає до виконання своїх прямих функціональних обов'язків. Якщо ж він призивається на військову службу за призовом, тоді він йде на 3 місяці на навчальні курси, чи за своєю спеціальністю, чи за спеціальністю, яку він може обрати під час призову. Весняний призов за мету має підготовку та перепідготовку офіцерів запасу для набуття ними практичного досвіду.
Штаб «Слуги народу» на Рівненщині очолив діючий керівник Західної ліги сміху Ігор Ліпський. Таке рішення прийняли в Офісі президента України за участі делегації нардепів від Рівненщини. Наші журналісти дізналися, які амбіції та плани у нового керівника. Мене офіційно обрано керівником штабу Рівненської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Такими словами, 20 лютого на своїй сторінці у Фейсбук Юрій Ліпський повідомляє про нове призначення. Як відомо, очолити рівненський штаб претендувало четверо кандидатів. Натомість в Офісі президента вирішили, що формувати новий колектив краще вдасться саме пану Юрію. Дуже позитивно ставлюсь до такого призначення. Людина, яка знає, як працювати в команді, як формувати команду. Зрештою, це та людина, з якої почалася історія Зе-команди в Рівному. Як запевняє новообраний керівник, погодитись на таку посаду було досить важко, мовляв, людина творча, тому були сумніви. Проте підтримка друзів допомогла Юрію Ліпському повірити в свої можливості. Зараз якби нам стоїть завдання це створити структуру, збалансувати її. Зрозуміло, що я біля себе буду шукати однодумців, шукати нових людей, цікавих, різнопланових. Тому якби я бачу команду такого плану. Зрозуміло, що хочу, щоб цю команду також і побачили рівняни. Що як ми її створимо, ми обов'язково її запрезентуємо. Нагадаємо, на президентських виборах 2019 року штаб команди Володимира Зеленського на Рівненщині очолював нині чинний нардеп від «Слуги народу» Дмитро Соломчук. Тому ми вирішили дізнатися думку політика щодо призначення Ліпського. Моя думка одна. Керівництво призначило, має так працювати, щоб показати найкращі результати. Не гірші, ніж на минулих виборах. Це саме головне. Не можу оцінити його можливості. Це вже покажуть результати виборів. Багато років поспіль Юрій Ліпський є керівником Західної ліги сміху. Як запевняє сам чоловік, лишати цю справу наразі не збирається. Більше того, в майбутньому планує поєднувати два напрямки діяльності. Я 22 роки займаюся вже цією справою, тому мені покинути справу займатися творчою молоді – це дуже важко. І маючи вже серед цих молодих людей, талановитих, професійних людей в різних своїх професіях, тому якби вони мене також підтримали, і, можливо, вони мені теж дали свій поштовх в тому, що треба колись починати. До слова, головним завданням керівника штабу стане створення структури обласного осередку партії, який працюватиме на виборах місцевих рад. А чи буде він успішним, стане відомо вже незабаром. Діана Храбан, Вячеслав Мельник, випуск новин. У Рівненській обласній бібліотеці відбувся вечір пам'яті Анатолія Криловця. В його рамках вручили літературну премію імені автора. Відбір здійснювався в номінаціях «Любовна та філософська лірика». Як саме виникла ідея створення заходу, розповість Валерія Панасюк. Анатолій Криловець – неординарний, талановитий письменник, якого знали і читали. Кандидат філологічних наук, заслужений освітянин України. Це далеко не весь список заслуг автора, розповідає Валентина Люліч. Також поділилася з нами ідеєю започаткування премії. Перше, це як знак пам'яті Анатолія Криловця. По-друге, Анатолій Криловець став в Острозькій академії засновником, фактично, і він заснував, і завідувачем кафедри літературознавства. Не у кожній філологічному інституті, університеті, вищі є така кафедра. Премія заснована з метою популяризації та підтримки талановитих українських письменників за вагомі твори високого ліричного змісту та звучання. До слова, претендували на нагороду не тільки місцеві автори. Третє місце у номінації «Любовна лірика» здобув письменник з міста Бердичів. Поділився, з якими доробками подавався на премію. Я подавав лібретто до мюзикла «Інферія». Це історія кохання нашого воїна, офіцера і болгарської співачки. Там є текстів, два десятки пісенних текстів, і проза, і поезія, якими ці пісенні тексти поєднані в одну сюжетну композицію, в сюжетну лінію. Серго Сокольник приїхав із Києва. Про захід дізнався від знайомої письменниці і вирішив себе спробувати. Розповідає, хвилювань не було. І, як виявилось, не дарма, адже зайняв перше місце у номінації «Любовна лірика». Пишу я порівняно нещодавно, з Майдану. Я там був у 8-й сотні і з метою релаксації почав писати. І, скажу так, маю на меті трошки, може, навіть внести в українську поезію певну корекцію, скажімо так. На подію прийшло чимало людей, поціновувачів творчості Анатолія Криловця. Хтось складає пісні за його текстами, хтось навчався у відомого автора. Список чималий, та всі вони зібралися не тільки на вручення премії, але й щоб вшанувати пам'ять митця.
Читала багато його поезії і сьогодні дещо виконаю. Ну, так надихнуло мене. І я сподіваюся, що через музику і слово отримаєте задоволення. Це був педагог від Бога і дуже талановитий письменник, поет. У мене навіть зберіглося кілька збірок його віршів з автографом, я їх періодично перечитую. І сумно, що ця світла людина так рано від нас пішла. Як бачимо, організаторам вдалося поєднати вручення премії достойним письменникам та вшанування пам'яті талановитої людини. Валерія Панасюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Новий сезон Західної ліги сміху вже незабаром стартує у Рівному. Цього року організатори підготували нові схеми та завдання для майбутніх учасників. Більше про це у сюжеті наших журналістів. 19 березня у Рівному відбудеться наймасштабніший відбірковий фестиваль гумору, під час якого 6 тренерів оберуть собі по 2 колективи для участі у сезоні. На даний час ми отримали 22 колективи заявок від колективів, ще реєстрація триває. Тому я думаю, що до 10 березня ми будемо узагальнено знати, скільки буде колективів. Ну, якби на мою думку, я рахую, що в цьому році ми будемо мати десь орієнтовно 30-32 колективи в сезоні. Ну, це на відбір. Наразі відбувається процес реєстрації колективів для участі в новому сезоні. Відтак, до 15 березня учасники мають подати заявку та відіслати виступ команди у форматі відео. Серед усіх запропонованих редактори оберуть лише 15-17 найкращих колективів для участі у відбірковому фестивалі. Якщо ви думаєте, що всі команди, які туди подають, вони прям смішні і прям якісно скидають відео, на жаль, це не так. Щоб ви розуміли, останній чемпіон Західної ліги сміху навіть не проходив по спискам на фестиваль Західної ліги сміху. Цього року, окрім традиційного фестивалю, стартує шкільна ліга сміху. До участі у ній будуть запрошені учнівські колективи Західної України. Три сезони ми відіграли, Рівненська ліга сміху «Діти». І в березні це буде четвертий сезон, буде трохи інший формат, ми вибираємо, починаємо з п'ятих класів. Зазначимо, що реєстрація триватиме з 1 по 30 березня, натомість сам сезон відкриють фестивалем у квітні за участі зіркового тренерського складу. Діана Храбан, Богдан Кутнюк, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації традиційно шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Я ж Діана Храбан, зичу вам гарного вечора та прощаюсь до завтра.